У Кам'янському будують центр реабілітації для військових. Для цього виділили корпус однієї з міських лікарень. Від старої будівлі залишаться тільки стіни. Все решта підлягатиме глобальній реконструкції. Замінять вікна, двері, постелять нову підлогу та проведуть комунікації, електрику, опалення та водопостачання. Реабілітаційний центр зведуть за новітніми світовими стандартами. Оснастять медзаклад необхідним обладнанням для психологічного та фізичного відновлення пацієнтів. Хід робіт на об'єкті перевірив міський голова Кам'янського. За дорученням голови обласної військової адміністрації Сергія Лисака, а також при його підтримці, ми приступили до будівництва сучасного центру реабілітації для наших військових на базі однієї із будівлі нашої першої міської лікарні. Ароматерапія, психологічна реабілітація, масажі, активна зона, там буде вертикалізатори, бігові дорожки і стінка по відновлення мілкої моторики постраждалих, будемо вчити відновлювати рухи, які потрібно для його суцільного життя в суспільстві. Ну, це буде такою сучасною медичною родзинкою міста. Центр реабілітації матиме дві зони – тиху, там розміщуватимуться палати, і активну. Новий заклад планують відкрити всередині вересня.